На сьогодні в Закарпатті відзначають загострення екологічної проблеми. Лише 15% населення області сортує сміття. Ще 40% усього непотребу краю мігрує до сусідніх Угорщини та Словаччини. Але окрім негативного іміджу нашої області в очах Європи, сміттєве захаращення веде до непоправимої екологічної катастрофи. На самому березі Тиси стоїть величезне сміттєзвалище, і кожен паводок зносить це все сміття, веде його аж до Дунаю. Сприяємо, точніше, екологічним катастрофічним паводкам, ерозіям ґрунтів, і все це призносить мало того, що до порушення екологічної рівноваги, до загострення тих існуючих, але й буде приносити великі загрози в майбутньому. Ось уже більше 20 років залишається проблема закарпатського Солотвина, яка вже набула статусу не тільки екологічної проблеми, а й соціальної. Сама Закарпатська область не може вирішити цю проблему самостійно. І тепер вже ми маємо навіть допомогу з європейських країн, які зацікавлені, щоб у нас ця проблема була локалізована. Але це має бути спільна робота уряду, це має бути робота місцевої влади, і тоді до нас залучаться іноземні інвестори. Критичною залишається ситуація і щодо стічних вод. Близько 90% інфраструктури зношені і потребують капітального ремонту чи заміни. Фактично за останні роки, декілька років, змінилася структура як відходів, так і стічних вод. Дуже багато пластику, дуже багато в стічних водах трансжирів, рослинних жирів, а також фосфатних миючих засобів, що негативно впливає на очисні споруди. Наразі розробляють стратегію регіонального розвитку Закарпаття до 2020 року, яка повинна вирішити як екологічні, так і економічні проблеми області з перспективою росту якості життя. Формування гармонійного просторового комплексу промислових, житлових, земельних зон і природних територій. Зверніть увагу, тут не йде мова тільки про природні території, йде мова в комплексі. Покращення якості навколишнього середовища. Тут теж не тільки екологія важлива. Запобігання стихійним лихам, техногенним аваріям і катастрофам. Біда у тім, що наявні кошти не є достатнім джерелом фінансування усіх проблем. Цьогоріч тільки паводкові вирішували за рахунок резервного фонду бюджету області. Тому, працюючи на випередження таких питань, є варіант залучити кошти із міжнародної технічної допомоги. Принаймні, на це сподіваються обласні чиновники.